Зустрічайте новеньке механічне піаніно серії «Монстрики» від Fisher-Price. Приємного м'ятного кольору з гумовими ріжками. На животику монстрика є 4 різнокольорові дверцята. Кожна пронумерована і має свій візеруночок. Має зручний хвостик-ручку, за який дитинці буде легко взяти його з собою. Малюки з 6 місяців зможуть гратися, лежачи на животику або сидячи. Знизу під дверцятами є секретні кнопочки, кожна з яких по-різному відкриває віконечко. Крихітка натискає жовтий важіль вверх, чує дзинь і дивиться, як вистрибує синій монстрик. У нього одне око, їх кількість співпадає з номером схованки. Друга, червона, особливо подобається малюкам. Це кнопка сигналу, від якого вистрибує жовтий двоокий монстрик із піднятою лапкою вверх. Третя – зелена коліщатка, яке потрібно прокрутити вбік. І тоді визирне фіолетовий зубастик з ріжками. В останньому потрібно взяти за вуса тріщалку, повернути і визирне жовте звірятко. Розвивайте фантазію, спробуйте вгадати, на кого схожі маленькі герої. У грі ваше чадо навчиться рахувати ріжки і очі від 1 до 4, познайомиться з кольорами і формами, а найголовніше – самостійно навчиться відкривати дверцята різними формами замків.